Замість святкування до лікарні. У Львові впродовж 2 тижнів до медичних установ з кишковою інфекцією потрапили 15 дорослих та 40 дітей. Який саме збудник спричинив отруєння у постраждалих, наразі досліджують спеціалісти лабораторії. А тим часом медики кажуть, спалаху гострих респіраторних вірусних інфекцій та грипу на Львівщині не зафіксовано. Немає в області також і жодних хворих на гепатит А. Торік з цією недовгою до лікарні потрапили 12 людей. Також ця інфекція наробила галасу на Миколаївщині. Там на Жовтуху впродовж останнього місяця занедужили майже 500 мешканців. Тож лікарі нагадують про основні прояви інфекції, за яких слід звернутися по медичну допомогу. Гепатит А спочатку проявляється такий грипоподібний стан. Як правило, підвищується температура тіла, люди скаржаться на ломоту в м'язах, в кістках. А далі жовтіють склери, слизові оболонки, жовтіє шкіра, кал знебарвлюється, сича стає темною. І це є підстава звернутися до лікаря.